Ну, по-перше, я не хотів би розкривати всі деталі, скажу тільки, про що дійсно йшла мова, про що домовились. Саме важливе, про те, що на пропозицію української сторони всі чотири радники заявили про безумовне підтримання продовження режиму тиші і про виконання тих заходів, які повинні це забезпечити. Я вважаю, що це саме важливе, що сьогодні відбулося. І це дає надію, що режим тиші, який продовжувався протягом останніх шести тижнів, який був ініційований президентом, він буде продовжений. Ми дуже на це сподіваємося і будемо робити все, що залежить від України, для того, щоб це дійсно було так. Безумовно, сьогодні життя вносить корективи, і тому сьогодні треба дійсно кожного разу реагувати на якісь випадки, провокації, які сьогодні відбуваються, але вони будуть відбуватися чітко, відповідно до тих домовленостей, які сьогодні є, які прозорі, які відкриті. Дуже багато останнім часом засобів масової інформації, лунає якихось гіпотез, якихось чуток про те, про що ми не домовлялися. Є чіткий документ, є трьохстороння контактна група. Будь ласка, ви можете все це бачити. Українська позиція прозора, українська позиція дуже чітка, дуже зрозуміла. Але я хочу сказати, що те, що сьогодні ми всі підтвердили позицію, що режим припинення вогню повинен, зобов'язаний продовжувати, я вважаю, що це дуже важливо, тому що все, що ми робимо для того, щоб зберегти життя та здоров'я наших бійців, наших людей, наших громадян. Безумовно, декілька разів сьогодні лунала інформація, і ми в своїх виступах говорили щодо саміту лідерів, який дуже важливо. Ніхто не заперечує, що це дуже важливо. І безумовно, сьогодні, коли ми проходили щодо всіх питань Паризького саміту, їх виконання, то це безумовно було в контексті щодо проведення наступного саміту. Так, сьогодні не було досягнуто якихось певних і конкретних домовленостей, коли цей саміт буде відбуватися, але той факт, що ми домовилися, що наступна зустріч політичних радників відбудеться найближчі тижні, а буквально за декілька днів ще долучаться до цієї роботи наші помічники, консультанти. І також було підтверджено щодо ще одного формату, це перемовини на рівні міністрів закордонних справ. Це все є фактами, тому що процес рухається вперед. І безумовно, я впевнений в тому, що цей саміт відбудеться. Не можу, на жаль, сьогодні сказати конкретну дату, тому що я завжди відповідаю за свої слова. Але я вважаю, що сподіваюся, що він може відбутися ще до кінця цього року. Далі я можу сказати, що ми ще раз дуже довго в рамках непростих переговорів пройшли практично по всіх питаннях, які стосуються домовленості лідерів Нормандської четвірки в Парижі. Говорили і про безпекові питання, і про політичні питання, говорили і про доступ Червоного Хреста, і про взаємне звільнення. Хочу відмітити, що після довгого періоду сьогодні на цій зустрічі були присутні посол Грау і посол Чевік, що дає надію, що зв'язок між нормандським форматом і мінським форматом він буде дуже кріпкий, дуже надійний і буде дійсно ефективний, що в першу чергу дуже важливо. Також хочу сказати, що наступна зустріч радників, і це говорить про те, що цей діалог
продовжується, відбудеться, я думаю, що протягом найближчих тижнів. Вважаю, що після сьогоднішньої зустрічі дуже багато питань більше, скоріше і більш ефективно почнуть вирішуватись на рівні Мінського процесу. А Мінська відеоконференція в тристоронньої контактної групи буде відбуватися вже наступного тижня. Тому продовжується процес. Я не хотів би, ви знаєте, що ми люди діла і говоримо про те, що дійсно відбувається. Я вважаю, що були важливі перемовини сьогодні. Вони дійсно йдуть шляхом, який Україна дуже принципово займає. І я вважаю, що найближчим часом ми вже зможемо говорити про дійсно конкретні досягнення, конкретні кроки, які дійсно приведуть до миру на нашу землю, до повернення наших територій. Тому ми працюємо, продовжуємо працювати 24/7.